Честований пан староста, дякую за те, що маємо таку прекрасну нагоду бути у вас тут у вашому селі. Це для нас велика честь, тим паче, що ваше село Іпин напоминає нам ту природу тих людей, які у нас на Подкарпаттю. Пан староста, маєте 660 років з того часу, як було основано ваше село. Два-три слова про ту історію, що хотіли б нам оповісти русинам Подкарпаття. Село Біловежа було, ще веде, що 660 років мав свою знику. То воно було довше, хто ще знайшов запис, що було записане, що 28 юна 1535 року, перед 660 роками, був ten запис зроблений. З того доведемо, що є тут 660 років. Наше село Біловежа є русинське село. Два рази було випалене в 16 століттю польськими військами, але люди фур прожили чи два дома, чи три. В нашем селе, что так и были вызначено, жили ту, опособили наши народные русинские будители Духнович, Александр Духнович и Александр Павлович. Александр Духнович tu пришел за трест, ho dal biskup z Priašova, bo on byl proslavianský, Alexander Duchnovič, on chtěl dopísal po rusky i po maďarsky. Jak přišel do Biloveže, jak viděl tu bydné ľudí a toto, on už tu začal sa učiť náš rusin, znal po rusinsky, tak začal písať Duchnovič tu u nás po rusinsky, začal tu písať v Biloveži. Він не мав зорі, že by takto písal, predtým sa písalo po rusky, alebo po maďarsky, alebo po německy. Tak він začal písať tu. Alexander Pavlovič naopak, він sa tu prosil. Alexander Pavlovič mal jeho biskup posielal do Košic, na štátne gymnázium učitý, a він не йшов za stály plat, ale zás tu sa prosil na chudobinu tu do Biloveže, bo він celý po stopách baťka Duchnoviča. A він tu skoro 11 rokov tu vytrímal Pavlovič. Zrobili tu dobrú robotu, nabudili to naše ľudí, oni bojovali proti alkoholizmu, učili ľudí gazdovať, no a učili ľudí, jak sa šľanici modliti sa k Bohu, učili ľudí národných hrdosti, no a to ostalo aj pro nás. Z tomu je príklad aj toto, že my už asi 40. rok tu robíme tak slávnosti kultúrne pro Bilovežu. Якраз ви говорите про ті славності. Низька для нас, ще раз я повторюю, велика честь, що тут є ми на прекрасному цьому русинському фестивалю. Цей фестиваль фактично я знав приурочений до 660-ї річниці з дня заснування. За які субори можете повісти ті пару добрих слов, що прийняли участь у вашому фестивалі? У нашому фестивалі прийняв наш субор Біловежанка, приняли солисты, наши дети з Біловежа, приняли субор такий горальський, субор от Старої Любовні, з села Лацкової. Про тому ми їх заволали, лебо наші дідове, і отцове, і прадідове були обходниці, вони ходили продавати кошики і до Руска, по цілій Європі, але у нас люди не робили, наші вони були обходниці, вони ходили до Лацкової купувати кошики, Лацкові зробили. Кошики ми їх купували, а ми їх продавали по цілій Європі. Та зато ми таку символіку хотіли, де ходили, заволали ми їх ту, вони нас вolaють в августі, йдемо там ми кунім, takže була Лацкова. Ну а skupina така співача група була Кандрачовці, були тут з hotelovої школи, з Бардієва співацько-танечна група дівчат. Ну а ми маємо, то už byl tretí den toho festivalu. V pятницу sme mali, že to tu dneska nebolo brzdovo, v pятницу sme mali školu, materskú školku i základnú školku. A chcem povedať, že všetky toto deti i malé, i zo materskej, i zo základnej, všetko po rusínske špívali, tancovali. Takže bolo to také šumné, bola plná sala, plno ľudí bolo. A v sobotu sme zase mali rusínske divadlo naše národné Alexandra Duchnoviča z Priašova, to sme mali včera, tiež bola plná sala. Takže snažíme sa tu, že tá reč ostala zachovaná. Je problém, lebo veľmi sme my ako na Slovensku, tak ako na Ukrajine ste asimilované, my na Slovensku tiež sme asimilované tým väčšinovým národom. Takže ale my aspoň toto robíme, že sa snažíme to vyššie presadzovať, že našu reč nezabili. Aj cez špivanočka, cez
Мгм. Ну, що статистика заховання нашого русинського язика. Хочу зазвідатися, а є у вас русинські класи, русинська школа тут у вас, у вашому хлопці? У нас не je, a na Slovensku, keď len dva klasy rusínske. Je to v Barslave, je to, dokiaľ nebude zákonom dané, ťažko tu dáš to zrobiť. Je tak projekty ako Lesočka, že len nenasilnou, len takom hračofónom učíte toto deti. Ale jak sme teraz zistili, ako tá materská školka, kde máme rusínske učiteľi, tam oni vedú deti kultúrnu. Je toto chyba, že už manželstva sú dve rozmíšaných, no a tam už toto nám deti, celé rodiny odchodžajú. Ситуація у вас на Словакії є добра і ми не можемо вам завідувати. Чому? Послідній попис населення говорить, що ви на 30% зробили звіше русинов, як було то у попередньому пописі людей. На жаль, у нас на даний час попис був аж у 2001 році і ми чекали, що mali sme už aj schádzky s predstaviteľmi rusinského rodu Slovenska, ktorí nám dali všetku model, jak ви робили ту пропаганду, як ви робили то, що маєте тепер такий добрий результат. Віримо в те, що помале, як у нас, так і у вас, ваш уряд це поверне мало ближче до русинів, бо дійсно, коли не є школи, мало тяжко заховати нашу культуру, наші традиції, і щоб люди се чували русинами, як то є у всіх странах світу. Всі питання, які я вам хотів задати, я хочу максимальну відповідь. Дякую вам за те, що мали час, малися зі мною порозпровадити, а všetko najlepšie, naj живуть русини. Ja ďakujem takisto za ten rozhovor, a keď môžu, ja bych chcel pozdraviť všetkých Rusíni na Podkarpaťu. Najšie neboja svoje rodné reči, trímajú toto svoje. My staneme zo zemli a zdvihneme ša. Ďakujem. Дякую.